Без штампа та обручок українці перестали одружуватись. Охочих офіційно створити родину тільки у 2020-му зменшилось на чверть. Такі дані Мін'юсту. Фахівці кажуть, шлюбну статистику добряче зіпсував карантин. Та й після його закінчення, запевняють, українці до рацу не поспішатимуть. Чому? Та чи може так званий цивільний шлюб назавжди потіснити офіційний? У темі розбиралась Інга Лучкіна. Наталя Хоменко працює у РАЦІ вже 26 років. Каже, раніше на роботі був аншлаг. До 50 пар в залі. Ми виходили, три чоловіка проводили цю реєстрацію, тому що таке кількість було вистояти дуже тяжело. І кількість гостей. Одна пара взагалі привезла 22 машини гостей. Та в останні роки весільний бум зійшов на нівець, каже пані Наталя. Молодежь живет без регистрации брака. Очень много. Одна з таких пар – Тетяна та Олександр. Вони живуть разом уже 5 років. Із коханням у серці та без штампа у паспорті. Кажуть, похід до РАЦУ – це лише формальність. Это уже пережитки прошлого, назовем это так. Сейчас все по-другому. Это вообще ни на что не влияет этот штамп в паспорте. На чувства вообще действительно он не влияет никак. То есть, если вы любите друг друга, какая разница, есть он штамп в паспорте, нет штампа в паспорте. Таких пар, як Тетяна та Олександр, в Україні щороку більше. А ось кількість офіційних шлюбів тільки за 2020-й зменшилася на 25%. Такі дані Мін'юсту. Причина, скоріш за все, в тому, що у нас були обмеження, які пов'язані з карантином. По 5 квадратних метрів не менше, ніж на особу, не збиратися там більше 20 осіб у масках та захисних засобах. По-друге, високосний рік також не всі хочуть одружуватися у високосний рік. Психологи також не виключають, що саме карантин добряче зіпсував шлюбну статистику. А ще кажуть, усьому виною наше сучасне мислення. Вполне возможно, что много пар просто изначально не ориентированы на жизнь с конкретным человеком вот все оставшееся время. Это вызвано тем, что сам стиль жизни, скорость и мышление обусловливает то, что люди даже с трудом задумываются над тем, что вот сейчас вот нужно себя документально связать на долгие годы, а может быть даже навсегда, вот если потом все может стремительно поменяться. Про це кажуть і самі дніпряни. Одруження, запевняють, зайва відповідальність. Чому перестали одружуватися? Тому що ніхто не хоче нести відповідальність за такі відносини. Я ж не дождусь, як в ЗАГС сходити, приглашення. Не кожен хоче це вв'язуватися, тому що в дальнейшем все-таки какие-то ты ответственность за это несешь. Женщины есть, мужчин нет. Девочкам молодым не за кого замуж выходить. Судебные разбирательства никому не нужны. 2020-го на Дніпропетровщині зареєстрували майже 14 тисяч шлюбів. Це удвічі менше, ніж позаторік. Чому психологи запевняють, що саме жінки не хочуть йти до РАЦУ? Та як ділити майно, якщо ви у так званому цивільному шлюбі? Продовження теми дивиться у неділю у 18:30 у деталях-підсумках. Інга Лучкіна, Євген Дроз, Євген Лопатніченко та Владислав Смичков. Деталі.